цьому головний парадокс персони Путіна. Попри всі його діяння проти України та власного народу, побудови диктатури та вбивствах незгодних з його політикою, в Росії дуже багато людей відверто ним захоплюються, обожнюють та готові на все, якщо він накаже. Але цей парадокс легко пояснити. Завдяки професійній пропаганді в Росії створений культ особистості, такий самий, який в СРСР побудували навколо персони Сталіна. Про це й поговоримо. Першою людиною у державі він став 31 грудня 1999 року. Ми маємо визнати, що це наш обов'язок. Після відставки Бориса Єльцина Росія отримала тимчасово виконуючого обов'язки президента. Сьогодні на мене покладено обов'язки глави держави. З Новим роком вас! І з тих пір незмінний Путін став людиною року за версією журналу Time, прийняв міжнародну олімпіаду у Сочі. Олімпіада в Сочі дійсно стала нашою спільною справою, нашою спільною мрією. Анексував український Крим після фейкового референдуму. Він ніколи не буде бендерівським. А під приводом захисту прав російськомовного населення здійснив військове вторгнення на Донбас, чим порушив Будапештський меморандум. Я вважаю, що українці та росіяни – це взагалі один народ. Справа в тім, що шлях Путіна ідентичний до життєпису Адольфа Гітлера. Він теж із посади прем'єр-міністра, або, як кажуть в Німеччині, рейхсканцлера, проголосив себе фюрером-рейхсканцлером після смерті президента. Після чого буде олімпіада в Берліні та портрет Гітлера на обкладинці журналу Time. А ще в умовах окупації Австрії буде проведено референдум, а під гаслом захисту німецькомовного населення Гітлер окупував Судет. У Путіна навіть є власний Геббельс. Будемо чесними. Будемо відвертими, Росія без Путіна все ще не життєздатна. Наша політична система недороблена і незбалансована. Навіть не один, а цілий батальйон на будь-який настрій та смак. Ось що ми помітили, Володимире Володимировичу. А ви були в краватці такого ж кольору, як у нас майки в загонах Путіна. Ми на це звернули увагу. За роки керування країною Путін досяг, мабуть, найголовнішого – створив у Росії справжній культ особистості. Ми перемогли у відкритій та чесній боротьбі. Підтвердження цьому – вдала операція обнуління термінів правління. Потрібно, аби Путін, як то кажуть, був поряд. Згадайте, як за вказівкою президента переписувалась Конституція. Все подалося не як чергова примха царя. Навпаки, це провернули так, ніби вся країна попросила його залишитися на посаді. Чи є в Росії культ особистості? Я взагалі жодної книжки про себе не прочитав. Жодної. А судіть самі, щотижня в ефірі найбільшого федерального телеканалу велика телепередача із промовистою назвою «Москва, Кремль, Путін». Усвідомлення цього, як на мене, є дуже важливим. Тут із захватом розповідають, як цей тиждень прожив президент. Таке в робочому кабінеті президента побачиш рідко. Окрім прапору Росії, тут ще й прапори Німеччини, Франції і Євросоюзу. Володимир Путін будь-які натяки на культ своєї особистості публічно спростовує. Можливо, у вас є двійник? Двійника в мене немає. Менше з тим, підігруючи насадженому інтересу, він час від часу, якби ненароком, демонструє. Цар все ще повний сил та здоров'я. Не випадково з'являються кадри із полювання, риболовлі чи прогулянки на конях. І все це чомусь із голим торсом. В Росії вже встановлюють пам'ятники Путіну при життю.
І хоча офіційний Кремль на такі події наче і не реагує, статуя президента, якщо уважно розгледіти, зображує Путіна в образі римського імператора. А як тут не згадати фрески із зображенням президента у храмі Міністерства оборони Російської Федерації? Цікаво, що все це за мовчазної згоди більшості населення, адже за роки президентства Путін зміг вибудувати ілюзорне уявлення про занедбаний та агресивний Захід. Що думаєте з приводу обнуління термінів Путіна? Ну, тільки за. Чому? Як чому? Щоб була стабільність. А тому, коли твоїм життям керує пропаганда, то якось і не помічаєш, як твоєю країною керує вже не президент, а цілий вождь. Або ж, як це прийнято казати, цар.